Балка зникає, а земля не належить громаді. У процесі дослідження ситуації з розоренням балки тонами ґрунту став відомим факт, що земля по усьому периметру балки з лісосмугою має власників. Територія балки роздроблена на ділянки по 2 гектари та роздана у приватну власність для ведення особистого селянського господарства. В Южненській міській раді говорять, що роздача земель відбувалась за часів роботи Лиманської райради. Ми, коли почали вивчати дані кадастрової карти, виявилось, що далі вся посадка, яка йде до моря, вона теж нарізана під приватну власність по 2 гектара під ведення особистого селянського господарства, що теж не відповідає чинному законодавству. І це теж може призвести в подальшому для нових проблем. Тому, скажімо так, будемо готувати ще новий матеріал до правоохоронних органів. У приватну власність землі в Балці відійшли у період з серпня 2017 по травень 2020 року. В Лиманській районній раді пояснюють, що до процесу розподілу земель не мають відношення. Наразі ця структура знаходиться в процесі ліквідації. У 2020 році я ще був, я 5 їх бачив. І Южницька міська рада не могла направляти до мене ніякі документи, тому що, ще раз повторюю, що це не повноваження районної ради. Земельні питання не відносились до повноважень районних рад. А тим часом кількість ґрунту в балці продовжує зростати. Через тиждень після того, як були відзняті перші кадри, візуально насипи землі збільшились. До того ж, маленьке озерце посеред насипів, яке утворилось під час дощів ще в липні, до сих пір тримає воду.